Капітан медичної служби Максим Фролов до війни працював у лікарні Святого Мартина. Зараз він командир медичної роти 101-ї окремої бригади територіальної оборони. Я працюю в лікарні лікарем патологоанатомом. Це найкраща робота в світі, так скажу. Я хотів працювати патологоанатомом років з 15, як поступив в коледж медичний. Свій військовий шлях розпочав у 2019 році. Був командиром підрозділу радіаційного, біологічного та хімічного захисту, а також очолював стрілецький взвод у ТРО. У 2021 році демобілізувався. Прийшов ставати на облік в воєнкомат, так як я відслужив і в мене оперативний резерв першої черги. Тобто я зразу прийшов в воєнкомат, здав свої документи і мені запропонували стати одним із бійців підрозділі територіальної оборони Закарпаття. Мені розказали, що ми будемо робити, тобто постійне навчання, тобто тренування з хлопцями, поїздки на полігони. Мене це зацікавило, і я отак і почав. Коли почалася війна, Максим був на роботі у лікарні. Дізнавшись про наступ, він негайно зібрав речі та подався до військкомату. Зібрати речі з Мукачева, завести це все додому, взяти свою форму, зібрати БУЛ, зібрати все необхідне і приїхати на збір в воєнкомат до свого безпосереднього керівника. Максим брав участь у формуванні батальйону, був начальником медичної служби та медпункту, відповідав за відбір та підготовку медиків, а також надання допомоги бійцям. Ми проводили відбір людей, дивилися за їх здоров'ям, проводили їм амбулаторний прийом. Перше бойове хрещення медик отримав на Сході, де його підрозділ надавав допомогу не лише військовим, але й цивільному населенню. Іноді до медпункту батальйону привозили навіть дітей. Ми надавали допомогу і цивільним, тобто приходили там місцеві, які не встигли виїхати, або ще не настала їх черга, щоб їх вивезли. Так як це була весна, то якраз було загострення всяких ОРЗ, пневмоній. Ми їх лікували як потрібно, тобто згідно протоколів, тобто антибіотики, ми їх кололи, ставили їм капельниці. Був одна дитина, така тяжка відносно, там її в живіт прилетіли уламки, і прилетіли, попали уламки і в грудну порожнину. Але нічого, справились і довезли. У нас евакуаційний шлях був уже повністю відпрацьований. Каже, лікарський досвід допоміг йому в роботі з людьми на фронті. У мене дві спеціалізації. Я лікар-онколог, це моя перша спеціалізація. І от лікування паліативних хворих, в принципі, мені допомогло. Тобто обезболення, момент, лікування там якихось виразок, пневмоній, лікування шлунково-кишкових захворювань і інфекційних там захворювань, там тих же ж самих ангін. Патанатомія мені допомагає тільки в плані розуміння, від чого люди страждають, від чого вони можуть померти в даний момент від якоїсь там травми або поранення. І це допомагає вибирати метод лікування. У жовтні 2023 року Максим став командиром новоствореної медичної роти. Зараз вона налічує 6 медичних підрозділів. Максим опікується кожним зі своїх підлеглих, адже розуміє, наскільки важливо, щоб бойові медики мали все необхідне. Маємо повністю забезпечити свій особовий склад всім, щоб він нормально функціонував. І оце от складно, бо є і поточні задачі, тобто люди хворіють завжди. Вони травмуються завжди, виконуються завжди бойові якісь завдання. І треба і евакуйовувати, і проводити амбулаторну поліклінічну роботу, і проводити стаціонарну роботу, і профілактичну роботу, і організовувати забезпеченість цих батальйонів майном, тобто аптечками, розходним матеріалом, тобто тими ж самими лікарськими речовинами. Зараз у команді медичної роти служать здебільшого закарпатці – медичні сестри та фельдшери. Максим щиро радіє новим побратимам і готовий поділитися з ними всіма необхідними знаннями та навичками.
хочете, ми вас завжди приймемо, ми вас навчимо, ми вас всім забезпечимо. Головне, щоб ви хотіли. Зазначає, дуже важливо, що зараз медики з вищою освітою мають можливість стати офіцерами медичної служби. Це цінні кадри, тому що все-таки лікар – це мінімум 8 років навчання. І якщо вже був досвід роботи там пару років, то, тобто людина знає, вміє, то краще вже відправити його на навчання на тих там півтора-два місяці. Він отримує офіцерське звання, він отримує відповідну посаду, і він вже може зайняти більш відповідальну роботу і організовувати щось згідно своїх умінь, навичок. Командир каже, наразі рота забезпечена всім необхідним. Медики проводять як амбулаторний прийом пацієнтів, так і евакуйовують поранених. На даний момент, як медична рота, ми зараз працюємо як поліклінічна структура, амбулаторний прийом, а з пораненими як евакуація на себе і через себе. Тобто, що це значить? Ми забираємо людей з медичних пунктів, там, де була первинна надана допомога, забираємо їх на своє місце, де ми можемо щось зробити більше, бо у нас вже є трошки більше оснащення, і евакуювати цих поранених або тяжкохворих в госпіталя. Максим пишається тим, що його команда рятує життя захисників та надає допомогу мирним жителям, які її потребують. За 2 роки вони пройшли Ізюмський, Курахівський та Куп'янський напрямки. Він також дякує своїм колегам з лікарні Святого Мартина за підтримку, яку вони надавали з початку війни.